У страху очі великі. Жили-були бабуся-старушка, внучка-сміхотушка, курочка-клохтушка і мишка-шкреботушка. Кожен день ходили вони по воду. У бабусі відра були великі, а у внучки поменше, а у курочки як огірочок, а у мишки з наперсточок. Бабуся брала воду з колодязя, внучка – з колоди, курочка – з калюжі, а мишка – з сліду від поросячого копитця. Ось раз наші водоноси пішли за водою. Води набрали, йдуть додому через город. А в городі яблунька росла, і на ній яблука висіли, а під яблунькою зайка сидів. Налетів на яблуньку вітер, яблуньку хитнув, яблучко хлоп і зайчику в лоб. Стрибнув зайчик так прямо нашим водоносом під ноги. Злякалися вони, відра покидали і додому побігли. Бабуся на лавку впала, внучка за бабку сховалася, курочка на грубку злетіла, а мишка шусть під грубку. Бабка охає: «Ох, ведмедище мене мало не задавив!» Внучка плаче: «Бабусю, вовк то якийсь страшний на мене наскочив!» А курочка на грубці сокоче: «Ко-ко-ко, лиса адже до мене підкралася, мало не злапала!» А мишка з-під грубки пищить: «Коти ще то який вусатий, ось страху я натерпілася!» А зайчик в ліс прибіг, під кущик ліг і думає: «Ось пристрасті то які! Чотири мисливця за мною гналися, і всі з собаками, як тільки мене ноги забрали!» Вірно кажуть: у страху очі великі, чого немає, то й бачить.